Євгенія Гірник народилася у селі Вище Тарасівка Дніпропетровської області. Навчалася у школі села Томаківка. Після завершення 10 класу у 1939 році поїхала навчатися до інституту у Бердянськ, де вступила на філологічний факультет. Я два роки вчилася, тому що це вчительський так званий. У той час інститутів не було багато. Коли я пішла навчатися, у нас там була військова кафедра. Нас група дівчат була, і ми вирішили завершити курси медичних сестер запасу. Тоді були курси Червоного Хреста. Це теж воєнна спеціальність. Інститут нам пішов на зустріч. Ми рік вчилися на курсі медичних сестер. У 1941 році, коли війська гітлерівської Німеччини вступили на територію Радянського Союзу, Євгенія завершувала навчання в інституті. Тоді її мобілізували до армії. У Бердянську зорганізувалися два шпиталі під номерами 1043 та 1044. Наш шпиталь був 1043 при будинку відпочинку МВД. Коли війну оголосили, ми думали, що за три дні переможемо. Такими патріотами були. Думали, що за три дні війну завершимо. Коли нас призвали, видали нам черевики 41-го розміру, онучі та обмотки, штани тощо. Ми прийняли першу партію поранених у червні місяці. Жахливо було дивитися. Ми навіть не витримували і не притомніли. Коли розгортаєш цього хворого та бачиш ці поранення страшні, тобі стає зле. Після Бердянська у її військовій біографії були бої під Москвою, визволення України, зокрема Запоріжжя, та багато іншого. Я попала сюди на освобождення міста Запоріжжя. Так. Я потрапила сюди на визволення міста Запоріжжя. Тут був організований шпиталь за номером 1786 на вулиці Жуковського. Бої сильні за місто були. Ми очікували, коли завершаться бої тут у місті. Тут бої були за Хортицю. Кожен день поступали поранені. Ми їх тут обробляли і через Запоріжжя друге вивозили в тил для подальшого лікування. Але легко поранених обробляли та повертали у частини. Поранення були різні і у голову, і у живіт, і в ноги, і в руки. Все було. Це дуже тяжко передати навіть. Під час частих переїздів, коли відбувалася евакуація шпиталю, медичні працівники потрапляли під обстріли, згадує Євгенія Сергіївна. Така станція Калашникова була. Наш шпиталь, що евакуювався, рухався із фронту. Нас обстріляли із літаків. Звісно, були поранені. Я теж там була поранена. Коли я потрапила в Азовську флотилю, нас направили із Ростова на Бердянськ. Ми зайшли на баржу, де й військові були, і везли продовольства. Ми підірвалися в морі. Не дійшли ми до Бердянська. Сильно було море тоді заміновано. Нас тоді рятували рибалки. Так чекали цю перемогу, що вже терпіння не було. Радощів було багато, коли це трапилось. І цілувались, і обіймались, і кричали, і плакали, і сміялись від радощів. Коли завершилась війна, пані Євгенія брала участь у відбудові Запоріжжя, а з 1953 року почала працювати вчителем початкових класів. Викладала у 2-й, 76-й та 44-й школі. Жінка вийшла на пенсію у 1975 році. Зараз пенсіонерка має чимало нагород за мужність та відвагу. Дали орден Вітчизняної війни, орден за мужність, медаль за перемоги Великої Вітчизняної війни та інші медалі. 24 червня Євгенії Гірник виповнилося 100 років. Жінка розповідає, дожила до такого віку, адже все життя була дуже активною людиною. Всю життя провела активний образ життя. Все життя прожила активно. Активний спосіб життя. Багато брала участь у суспільній роботі. Любила цю роботу. Я у 2 класі навіть дітей навчала грамоті. Потім була вожатою в таборі і в комсомолі. Зараз Євгенія Сергіївна вже декілька років не виходить з дому. Читає газети, виконує хатні справи, вирощує квіти та згадує минуле. Дар'я Пасічник, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Так.